На годиннику 13:30 в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Сьогодні попрощаються із загиблим прикордонником Вадимом Березенським. Поховають його у Ізяславі, звідки родом чоловік. Про це повідомили у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Нагадаю, 16 листопада на Закарпатті контрабандисти автомобілем на іноземній реєстрації збили прикордонника. Його ушпиталили до реанімації, де зробили операцію. Однак від отриманих травм чоловік помер 17 листопада. Про це повідомила прес-секретар Мукачівського прикордонника. Прикордонного загону Леся Федорова. Загиблий Вадим Березенський був начальником відділу Держприкордонслужби «Ділове». Підозрюваного у наїзді на чоловіка затримали та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці без права внесення застави. Таке рішення учора ухвалив Ужгородський міськрайонний суд. Підозрюваним виявився 34-річний житель Рахова. Чоловік сам здався правоохоронцям. У вигляді тримання під вартою, без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Строк тримання під вартою вимагає Івана Івановича 16.03.84 року народження, рахувати з моменту його фактичного затримання 14 години 40 хвилини 17 листопада 2018 року. Ухвала може бути оскаржена до Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 21 листопада 2018 року о 13 годині 30 хвилині. Слідчий суддя, підпис Малюк. З рахунком 40-100 баскетбольний клуб «Хмельницький» програв удома столичному «Київбаскет». Сутичка відбулася у рамках чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. Про це повідомив тренер хмельницького клубу Павло Каплун. За його словами, гравці «Київбаскет» були сильними суперниками. Перед нами команда є прототип команди збірної У-18 України, тобто тут 6 гравців з них, підсилена ще гравцем суперліги. Думаю, що не потрібно було представляти ту людину, ну, тому і такий відповідний результат. Реально результат той, який відповідає сучасній, ну, теперішній підготовці команди на сьогоднішній день. Тому якби, ну, на 10 краще, ніж вчора, але абсолютно не задоволений ані якістю гри нашого боку. Наступна гра жіночого баскетбольного клубу «Хмельницький» відбудеться на початку грудня. Вдома прийматимуть київський баскетбольний клуб «Мобі». Хокейна збірна міста Проскурі виборола кубок міського голови з хокею з шайбою. У фіналі спортсмени зійшлися із вінницькими гайдамаками. Та з рахунком 6-5 удома хмельничани перемогли гостей. Як відбувалася фінальна гра, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Це одне із 6 переможних влучань у ворота хмельницьких суперників – команди з Вінниці «Гайдамаки». Та чи не одразу гості зрівнюють рахунок. Після завершення 2 періодів на перерву команди йшли з рівним рахунком. Загалом у ворота суперника хмельничани поцілили 6 разів. Вінничани ж шайбу в сітку направили 5 разів. Гравець збірної міста Проскурів Ігор Кондак каже, гра видалась важкою. Гра для нас склалась не дуже добре, бо програвали після 1 періоду, але потім змогли перелимити хід гри. Команда Вінниці традиційно сильна, у них і хокей розвинений набагато краще, аніж у нас, але за рахунок бажання, бійцівських якостей і звичайна майстерність також є. Хоча не виграли, та грою задоволений воротар вінницький гайдамак Олег Лук'янов. Каже, у Хмельницькому грає вдруге. Суперників оцінює як достойних гравців. Я вважаю, що я зробив максимум, але я не вважаю, що потрібно на цьому зупинятися. Я вважаю, що команда, якщо вона виграла, значить вона робить щось правильно. Тому я вважаю, що рівень піднімається, адже коли є майданчик, є рівень. Тому, я ж кажу, це все залежить від тренувань і від самовіддачі самого гравця. Хмельницький зіграв добре, я вважаю. Кубок міського голови – це підготовка хокеїстів до всеукраїнських змагань, зазначає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремез. На цей турнір запрошуються кращі команди за підсумками минулорічного чемпіонату. В цьому 2018 році міська команда вперше приймала участь в чемпіонаті України серед аматорів, зайняла 2-е місце. Це дуже велике досягнення для нашого хокею. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Це була остання інформація випуску. Побачимось.